На річницю найжорстокіших подій на головному майдані країни на центральному кладовищі Чернівців містяни вшанували пам'ять тих, хто загинув заради кращого життя, та згадали день, який назавжди змінив нас і нашу державу. У 2013 році українці з різних міст з'їжджалися на головний майдан країни до Києва. Там вони відстоювали свої права на революції гідності, щоб змінити державу на краще. Українці були впевнені, досягнуть цього разом і йтимуть до кінця. Проте на черговому вічі на Майдані зіштовхнулися дві сторони – протестувальники та силовики. У дію пішли світлошумові гранати, гумові кулі, кийки, водомети, коктейлі Молотова, каміння, петарди і рогатки. Зупиніться! Не тискіть! Не чиніть, не вбивайте український народ! Тоді вже у 2014-му на Євромайдані загинули десятки протестувальників. Згодом їх назвали Небесною сотнею. Своїм чувством хотіли все-таки змінити то, життя на краще в нашій державі, для того, щоб жили краще наші діти, наші внуки, наші батьки. Тому люди повстали, але багато хто з них загинув. І хотілося б, щоб за них пам'ятали не тільки там раз в рік, але коли людина проходить, вона повинна кожен день пам'ятати. Від трагічних подій на Майдані минуло 3 роки, проте сльози туги за загиблими досі не висихають на очах їхніх рідних. У Чернівцях до могил героїв Небесної Сотні поклали квіти. Ми не повинні забути те, що минуле, бо не будемо мати ніякого майбутнього. І якраз життя цих людей нам нагадує те, яка наша повинна бути наша принципова позиція по відношенню до всіх людей, відношення щодо будівництва нашої держави. У день річниці найкривавіших подій на Майдані у Чернівцях також влаштували акцію «Свіча пам'яті». На знак шани у небо випустили повітряні кульки. Вони стали символікою кожного героя Небесної Сотні. Ми хочемо в цей день вшанувати їхню пам'ять, згадати їх по імен, і подумати, що ми можемо далі зробити для того, щоб їхні ідеї і ті принципи, які вони втілювали в життя, залишилися і надалі в нашій державі. У Чернівцях вшанували також бійців, які поклали своє життя на війні з російським агресором та запалили свічу. Ми вже будемо у всій історії нашої держави в майбутньому, вірніше, говорити про те, що нам ніхто не подарував. Ми свободу здобули кров'ю наших братів, побратимів, тих, хто поклали свої голови за життя нашої держави. Ми відвоювали нашу свободу. Героїзм і подвиг тих, хто поліг на революції гідності і на сході нашої країни, усвідомлюють найменші буковинці. Це дуже важливо для нас, тому що вони є героями нашої країни, вони є гордістю нашої країни, і ми повинні ними пишатися. Ми маємо вшановувати пам'ять цих героїв, тому що вони все-таки зробили щось для того, щоб ми зараз могли жити незалежно, в незалежній країні. Вони заради нас йшли і ризикували своїм життям. Анастасія Ляшенко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.